Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Пару місяців тому у нас вийшло відео-тест, де ми порівнювали, у яких годинників люм тримається довше за інші. Відео зібрало неоднозначні відгуки. Я розумію, що для когось це дрібниця, але ж є люди, яким важливо бачити час і через годину, і через дві у повній темряві. Звісно, заздалегідь зрозуміло, що найкраще себе покажуть годинники з тритієвими трубками чи електронною LED-підсвіткою. Але це занадто просто і не так цікаво. Тому сьогодні у нас довгоочікувана друга частина. І цього разу склад учасників буде дещо іншим. По-перше, годинників стане більше. По-друге, ми повернемо деяких героїв минулого разу для порівняння. Ну що ж, давайте знайомитися з учасниками цього марафону темряви. Нагадаю, що в минулому тесті чи не найкращий результат показав Seiko. Для багатьох це було очікувано, адже японці знаються на своєму фірмовому складі LumiBrite. У першому відео я використовував професійний сертифікований дайвер із брутальної спортивної колекції Prospex. Але ж цікаво, чи буде світитися так само довго і яскраво не справжній дайвер від Seiko. Мова про лінійку Seiko 5 Sports, моделі в легендарному корпусі дайвера SKX. Вони мають крутий вигляд, але не мають професійної дайверської сертифікації та максимальних показників водозахисту. Тому сьогодні ми влаштуємо пряму битву, візьмемо бюджетну п'ятірку і порівняємо із переможцем минулого разу – Seiko Prospex King Samurai. Подивимось, чи економить Seiko на люмі у доступніших серіях. Але це ще не все. Пам'ятайте про молодшого бюджетного брата японської корпорації Seiko – бренд Lorus. В їхньому асортименті теж є чимало моделей у дайверському дизайні за дуже приємні гроші. А от чи зможе бюджетний Lorus на рівні змагатися зі старшими братами від Seiko? Тепер Citizen. Минулого разу ми тестували титанову модель Fujisubo. Але чим гірші, більш доступні та масові моделі з лінійки Citizen ProMaster. А тепер пропоную трохи розширити географію та розглянути кілька цікавих моделей із доступнішого бюджетного сегмента Swissmade. По-перше, Festina. Для цього тесту я взяв годинник із їхнього спеціального швейцарського підрозділу Swissmade. Це модель Dune із люмінесцентним покриттям на стрілках та індексах. Подивимось, на що здатна ця іспанська марка з швейцарським виробництвом у темряві. Наступний представник Swiss Military Hanova. На тесті модель Ocean Pioneer і вона одразу привертає увагу. Її корпус виготовлений із переробленого океанічного пластику Tide. Мої очікування від цієї моделі досить високі, адже це дайверський дизайн, який просто зобов'язаний яскраво світити. Але чи вистоїть цього запалу надовго, покаже експеримент. І завершуємо бюджетний швейцарський блок брендом Atlantic. Модель із колекції Seaflight має світлонакопичувачі не лише на стрілках та індексах, а й на арабських цифрах. Ну а тепер переходимо до брендів Swatch Group. Минулого разу на одному рівні із Seiko себе показав Tissot Seastar. Тоді ми тестували їхнього монстра. Найбільший дайвер Seastar 2000 із 600-метровим водозахистом і гелевим клапаном. А от тепер цікаво, чи буде так само потужно світити одна з найбюджетніших моделей цієї колекції – кварцовий Seastar 1000. Модель Certina DS Action Diver минулого разу дещо розчарувала фанатів своєю тривалістю яскравого люму у порівнянні з конкурентами. Але дамо бренду другий шанс. На сьогоднішньому тесті титановий хронометр Certina. Так, це не дайвер, але тим цікавіше буде подивитися на поведінку люму в цій серії. Ну і завершуємо блок брендом Longines. Нагадаю, що новий Hydro Conquest у минулому відео показав себе дуже гідно, особливо в порівнянні з старим поколінням. Тому я взяв його і цього разу, але влаштуємо йому конкуренцію з іншим дайвером у не зовсім стандартному вінтажному дизайні. Мова про легендарний Longines Legend Diver. Чи зможе легенда перевершити сучасний Hydro Conquest? Скоро дізнаємось. Ну і завершуємо блоком умовно незалежних швейцарських брендів. Минулого разу я чомусь не взяв Oris, тож терміново виправляюся. Сьогодні в темряві ми протестуємо одразу дві моделі від цього бренду. По-перше, звісно ж, дайвер Oris Aquis, а по-друге, дуже цікаво подивитися на Big Round Pointer Date, про який ми нещодавно говорили. Тут люмом вкриті самі арабські цифри. Мені особисто подобаються годинники з люмом на арабських цифрах. У темряві вони виглядають неймовірно яскраво і зчитуються миттєво. Але на практиці є нюанс. Такий люм зазвичай не тримається надто довго.
Подивимось, як із цим впорається Оріс. Дуже хотілося додати до тесту Докса, справжніх дайверів із історією, яких минулого разу просто не було в нашому магазині. Тепер же ми беремо одразу дві моделі для порівняння. Їхню найбюджетнішу точку входу SAP 200, а також годинник із більш культовим фірмовим корпусом та дизайном SAP 300T. Порівняємо молодшу і старшу лінійку в однакових умовах. Ну і в нашому експериментальному кейсі залишається ще два вільних місця, які займе бренд Edox. Минулого разу ми вже дивилися на їхній глибоководний дайвер Neptunian, але ж у них є чимало інших лінійок, тісно пов'язаних із водою та океаном. Тому для сьогоднішнього тесту я взяв масивний і брутальний хронограф Edox CO1, а також більш універсальну повсякденну модель Edox Delfin. Усі учасники в кейсі час вимикати світло та перевіряти, чиї мітки та стрілки будуть світитися довше. На старті всі світяться досить добре, але одразу хочу звернути вашу увагу на Longines Legend Diver. Не дивлячись на всю його історичну легендарність, культовий статус і стиль вінтажного дайвера, зверніть увагу, як помітно гірше його видно у порівнянні з іншими сучасними моделями навколо. І це, по суті, одна з головних причин, чому дайвери так схожі. А моделі 60-х років виглядають зовсім інакше. Тонкі мітки, внутрішній безель, мінімалістичний дизайн – це гарно, але це не стандарт чистої читабельності дайвера. Проте, звісно, це ні в якому разі не робить Legend Diver якимось поганим чи менш бажаним годинником. Це просто данина вінтажній естетиці, де стиль стабільно перемагає функціональність у темряві. Через 15 хвилин усі годинники все ще добре видно, але інтенсивність світіння починає поступово згасати. Особливо добре вже помітна різниця у яскравості між бюджетними моделями, наприклад Lorus та Festina. У той час, як дорожчі швейцарці та старші японці тримають насичений заряд, бюджетний сегмент починає відчутно втрачати позиції. Знаєте, аналізуючи помилки минулого разу, я зрозумів, що знімати люм на відео в абсолютній темряві – ідея не найкраща. Камера після першої-другої години вже взагалі не може витягувати світло так, як людське око. Тому сьогодні, через 1 годину в темряві, я вирішив трохи змінити підхід. Тепер я буду фотографувати із довгою витримкою. Причому навмисно не знімав це на iPhone, бо iPhone у своєму нічному режимі творить якусь магію і робить картинку настільки яскравою, наче годинники тільки-но піднесли під сонце. Мої очі в реальності так уже не бачать. А от Samsung дав суттєво простішу, гіршу картинку, але вона точніше передає те, що я бачу своїми власними очима. І що ми маємо за результатом цієї години? Загалом розібрати час, у принципі, можна на всіх годинниках. Гірше за всіх очікувано тримаються бюджетні Festina та Lorus, там ледь-ледь видно стрілки. Також потроху починають здаватися та втрачати читабельність Edox та вже згаданий вінтажний Longines Legend Diver. Минула ще 1 година. І з найцікавішого почала помітно згасати Doxa SAP 300T. Якщо стрілки ще можна розрізнити, то самі індекси видно вже зовсім поганенько. А от її молодша та більш доступна сестра SAP 200 тримається напрочуд добре. Обидва Edox уже давно здаються і втрачають позиції. Зберігає лідерство новий Longines Hydro Conquest, продовжує світити чудово і чітко. Серед двох Oris вінтажний Big Crown з його цифрами вже майже згас, а от дайверський Oris Aquas тримається на рівні з Hydro Conquest. Certina поступово здається, від її титанового хронометра в темряві залишилися ледь помітні стрілки. А от Citizen Pro Master приємно дивує. Здається, він показує себе навіть краще, ніж дорожчий титановий Fujitsu з минулого відео. Тут я навіть трохи пошкодував, що не взяв Fujitsu для прямого порівняння зараз. І обидві моделі Tissot, і обидва Seiko тримаються дуже впевнено. А от у бюджетному сегменті ситуація сумна. Серед цих брендів хоч якось тримається лише Swiss Milli Trikhanova, тоді як інші вже практично згасли. Наступні 3 години всі моделі вели себе прогнозовано, поступово згасали, втрачаючи останні залишки денного світла. І ось наш фінальний підсумок через 5,5 годин у темряві. Як і минулого разу, неймовірно стабільні результати показують Tissot та Seiko. Причому неважливо, чи це бюджетні кварц-версії Seastar 1000 чи Seiko 5, чи професійні лінійки на кшталт Seastar 2000 та Seiko Prospex. Окреме приємне відкриття – це Citizen.
Він відпрацював потужно, що виглядає навіть краще за титановий Fujitsubo з нашого першого експерименту. Тут я, звісно, щиро пошкодував, що не кинув Fujitsubo в кейс для прямого порівняння. В годинниках Oris Aquis, Longines Hydro Conquest та Doxa Sub 200 також класний люм, але дещо тьмяніший за Tissot та Seiko. У серединах впізнаються лише стрілки. Навіть на Edox час ще можна розібрати, але доводиться вже вдивлятися у темряву. Зараз у вас на екрані з'являється фотографія, зроблена на iPhone у нічному режимі. Подивіться на неї, навіть після 5 годин у темряві телефон витягує світло, ніби ми тільки-но почали експеримент. Тому мій головний висновок сьогодні, якщо вас раптом не влаштовує люм у вашому годиннику, просто сфотографуйте його на iPhone. Він побачить усе те, чого ваші очі вже давно не помічають. Що ж, друзі, ось такою вийшла наша друга частина нашого тесту люму. Звісно, це відео не претендує на абсолютну наукову точність, але я намагався показати різницю між моделями, щоб ви наочно побачили, хто з годинників дійсно яскравіше тримається довший термін. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо це відео здалося вам корисним і цікавим, буду вдячний за ваші вподобайки та підписки. До нових зустрічей!